Вітаю, друзі! Я Мар'яна Кобеля. Запрошую вас на інтерв'ю із представницею фонду Віктора Пінчука Світланою Гриценко. Адже ми будемо спілкуватися про можливості отримати підтримку від фонду на навчання за кордоном в топ-університетах. Отже, хто прагне навчатися в кращих університетах світу, будь ласка, дивіться це відео до кінця, рекомендуйте своїм друзям, поширюйте, адже фонд надає суттєву підтримку. Зараз ми про це поговоримо. Пані Світлано, вітаю в нашій студії. Добрий день. Перш ніж ми з вами перейдемо, власне, до безпосереднього інтерв'ю, будемо з'ясовувати деталі участі, можливо, навіть лайфхаки від вас почуємо, я хочу закликати нашу аудиторію обов'язково додивитися це відео до кінця, адже, як ви бачите, із перших уст від представниці фонду маєте можливість почути тонкощі, особливості участі у грантовому конкурсі. І все-таки ваша мрія вчитися за кордоном може стати реальністю вже зовсім-зовсім скоро. Ну і також, якщо вас цікавить тема отримати грант на будь-яку діяльність, ви просто зобов'язані підписатися на цей YouTube-канал, адже саме на ньому ви отримуєте корисну актуальну інформацію про всі грантові конкурси, які стають реальними в Україні для нас з вами. Тому закликаю підписуйтеся. Ставте лайк під відео, обов'язково коментуйте, ставте питання Світлані, адже маєте можливість отримати безпосередню відповідь від представниці фонду. Отже, Світлано, переходимо до теми нашої розмови. Як ми зазначили, вчитися за кордоном в кращих вузах світу – це реально завдяки фонду Віктора Пінчука. Розкажіть, будь ласка, про мету та пріоритети цього конкурсу. В рамках якої програми, власне, такі можливості виникають? Дуже дякую за вступ і за презентацію. Програма «Всесвітні студії» вже існує понад 10 років, і її метою є сформувати професійну еліту нашої країни, щоб в майбутньому вона змінила, покращила Україну. Саме тому ми підтримуємо громадян України віком до 35 років, які прагнуть і вступили вже до одного з топ-університетів світу на магістерську програму. Фонд має пріоритетні напрями, да, які він вважає, що є пріоритетними для розвитку цієї країни, і тому підтримка надається саме в цих галузях. Це є державне управління, це є екологія і охорона навколишнього середовища, це є право, це є альтернативна енергетика, це є аграрні науки, є інженерія та технології. Щороку протягом весни з лютого по травень можна подати свою заявку і отримати підтримку від фонду. Яким чином обмежена ця підтримка? Так, трішечки уточнень з приводу, хто може брати участь в конкурсі, так, в цій програмі. Я правильно зрозуміла? Тобто це ті студенти, які, точніше, абітурієнти, які тільки обирають вуз, і ті, які вже навчаються, але шукають додаткового фінансування, так? Зараз я поясню. Це є не обов'язково студенти, це є молоді люди, да, віком до 35 років, які самостійно вже вступили в один з топ 100 університетів світу, та, і шукають фінансування, аби отримати освіту своєї мрії. Mm-hmm. Тобто фонд не допомагає вступити до університету, фонд не сприяє жодним чином, до нас приходять вже аплікати, які вступили і шукають фінансування. От, власне, спасибі за таке уточнення, досить суттєве. Ви наголошуєте на тому, що це повинно бути топ-100, тобто, правильно розуміємо, тільки 100 вузів, які входять в цю програму, і це виключно топові. Згідно рейтингу. Це є топові університети світу, які ми дивимося за світовими рейтингами. Да, існує декілька рейтингів, тому дещо університети не можна говорити, що їх 100, тому що в одному рейтингу є одні університети, в іншому другі, да, але це точно є найкраща освіта в світі. Як заявник повинен для себе розуміти, що цей університет, в якому він наразі навчається, він входить в цей топ-перелік? Ну, дивіться, університет, якому ще не навчається, по-перше, знов-таки уточнюю, це університет, до якого прагне заявник навчатися, да, поступив на магістратуру, він може подивитися рейтинги, да, є QS Higher Education, є Times Rating, да, вони можуть подивитися... Називайте ці рейтинги. Так, да, це є два рейтинги, Times Higher Education і QS World University Ratings. Да? Їх можна подивитися, побачити перелік університетів, і якщо ваш університет до нього входить, тоді ми на вас чекаємо.
Що потрібно, аби взяти в участь в конкурсі? Ну, аби взяти участь в конкурсі, необхідно ряд речей. В першу чергу, ну, звісно, поступити до університету, да, мати підтвердження про те, що вас прийняли до університету на магістерську програму. По-друге, вам треба буде подати заявку на сайті програми. Так, ви маєте заповнити заявку, подати документи, да, там підтвердження рівня вашої мови, знання, підтвердження, що ви поступили. Ви маєте мотивувати, аргументувати, чому саме цей фах, ця спеціальність, цей напрям є як важливий для країни, як для вас особисто, чому зараз, а не через рік, через два чи через п'ять, ви прагнете саме отримати навчання. Для фонду Віктора Пінчука дуже важливо, щоб ви ще мотивували, аргументували. І це є критичний, буде підписано в угоді з вами, що після отримання навчання ви обов'язково повернетесь до України і мінімум 5 років ви будете використовувати свої отримані знання та навички для розвитку України. Тому якщо ви плануєте отримати навчання і залишитися за кордоном, то ця програма не для вас. Та? Тому що ця програма саме орієнтована на те, щоб інвестувати знання в Україну і зміну нашої країни. Угу. Звертаю увагу наших глядачів, що посилання на програму, безпосередньо, де ви можете зареєструватися, оформити свою заявку, знаходиться в лінку в описі до цього відео. Тому звертайте увагу, переходьте безпосередньо на сайт, лінк на сайт теж знаходиться, читайте всі детальніші вимоги фонду Віктора Пінчука і беріть участь у цьому конкурсі. А ми продовжуємо з'ясовувати особливості, тонкощі подачі документів. Ми часто спілкуємося на цьому ж YouTube-каналі з представниками різних фондів, грантових програм, організацій, які надають суттєву підтримку, зокрема і на навчання молоді за кордоном. Так от, ми вивідали, узагальнили той факт, що дуже важливим є саме мотиваційний лист, мотивація безпосередньо, так, заявника. Порекомендуйте, будь ласка, на що особливо звертати увагу при формуванні цього начебто нескладного документу, але насправді від нього залежить багато чого, успіх безпосередньо в виграші гранту. Ну, в першу чергу, з моєї точки зору, це чіткість. Спочатку, перш ніж сідати, питати мотиваційний лист, моя порада була сісти спочатку подумати насправді, а навіщо це наш грант чи грант іншої програми, на який ви подаєтесь, да, вам потрібен. Да? Тобто ви маєте чітко сформувати спочатку для себе, да, яка мета і що вам рушить, навіщо ця освіта вам потрібна. Це може бути різні причини, да? Тому що аргументація, що просто хочеться отримати, поїхати, це не є такою аргументацією, яка переконає потім нас при відборі. Да? Аргументація має бути. Чи ви досягли певного розвитку своєї професії і вам не вистачає якихось знань чи навичок, аби зробити наступний крок. Да? Чи в цій галузі не існує фахівців в Україні, наприклад, да, і ви хочете стати одним з тих, хто зможе новий напрям розвити нашу країну. Тобто подумайте добре, перш ніж писати мотиваційний лист, насправді яку цінність для вас, в першу чергу, і для країни буде нести це навчання. І потім це питання вже просто викласти це так, що це могли зрозуміти і з іншого боку, коли будуть вже читати. Яка вимога до мови аплікування? Ну, вимоги до мови немає. Ви можете подавати українську, можете подавати англійською. Наша експертна група, яка перевіряє аплікації, володіє всіма мовами, тому це не проблема. Як вам зручніше? Чи зберігаєте ви гендерний баланс при виборі переможців? Ну, скажімо так, коли ми відбираємо, зазвичай це не є основною там фактором при відборі, да, що ми там дивимося, щоб точно була кількість жінок і чоловіків. Але воно якось таки нештучним шляхом, да, само по собі більш-менш зберігається. Якщо подивитися нашу спільноту, у нас же є 116 випускників, тобто 116 молодих людей вже отримали освіту за кордоном, да, і повертаються сюди, і воно більш-менш пропорційно гендерно збережено. Ви назвали цифру 116. Це ну, досить таки суттєва підтримка наших студентів, так, за кордоном. Нагадайте, будь ласка, впродовж якого періоду 116? Це за 10 років існування програми. Так? Програма існує 10 років, за 10 років 116 молодих людей поїхали за кордон і отримали освіту. Логічне запитання, скількох же ж ви плануєте підтримати цьогоріч? А ми не ставимо собі кількісні чіткі показники жодного року. Да, ми відштовхуємося від кандидатів, які подають заявку, тому що рік на рік існує різна кількість
ну, якщо так можна казати, якісних аплікацій, да? І якщо говорити вже про відбір, спочатку ми дивимося на самі аплікаційні форми, потім ми відбираємо до інтерв'ю певну кількість людей, і вже коли журі слухає на інтерв'ю, ми вже обираємо переможців. Тому я не можу сказати кількість, це буде залежати від аплікації, від людей, які ми отримуємо. Ну, окей, тоді зорієнтуйте, будь ласка, по кількості поданих заявок. Тобто охочих кожного року, я так передбачаю, що кількість збільшується. Ну, дивіться, кожного року, якщо знову-таки повернутися до підтримки, у нас були роки, коли ми підтримали за 20 людей на рік, були роки, коли ми підтримували 6 там, людей на рік. Так? Це залежало знову-таки цього. Аплікації йде завжди понад 50, а далі вже це може бути під 100, чи так, це вже різниця рік від року. Ну, і зараз давайте не забудемо, що є нестандартні роки, тому що пандемія вплинула все ж таки на це питання. Да? І, наприклад, минулого року набір був досить інший, більш того, він проходив в онлайн-режимі, як і планується цього року, да, інтерв'ю, скоріше за все, ми будемо проводити в онлайн-режимі. І наскільки молодь зараз буде готова їхати розглядати освіту за кордону, наскільки в цей складний для всіх рік вона поступала, нам ще складно оцінити. Да? Ну, але ж скоро ми вже бачимо, що починають заповнити заявки, побачимо, скільки в нас готові. Можливо, цифра збільшиться, можливо, буде така сама, побачимо. Ну, кожна криза – це насправді можливість, особливо Абсолютно. Для тих, хто сміливо дивиться в очі викликам часу. Якщо пандемію ковіду розглядати як можливість в контексті, зменшується все-таки кількість сміливців, які подають заявки. Я собі так передбачаю. Тому зараз звертаюся до сміливців, хто прагне навчатися в одному зі 100 кращих вузів світу. Зверніть увагу на кількісні показники, які щойно пролунали від Світлани. Отож, конкурс, мабуть, зменшиться, але пристальна увага фонду до вашої заявки все-таки залишається. Тому оформити правильно, якісно аплікаційну форму, додати аргументовану мотивацію, must have. Ну і питання, на яке очікують наші глядачі, які вже впродовж кількох так хвилин нас слухають уважно. Яка ж сума підтримки одного заявника, одного бажаючого отримати підтримку від фонду Віктора Пінчука чи навчатися за кордоном? Сума підтримки одного заявника може сказати не більше 50 тисяч доларів. Це є гранична сума, да, а далі вона вже розглядається в залежності від заявника, його потреб. І також вона не може складати більше ніж 60% навчання людини. Але навчання включає в себе не тільки так званий tuition fee, да, тобто плата безпосередньо в університет за навчання, а включає там і транспортні витрати, проживання, харчування, тобто повний комплекс перебування, книжки і так далі. Да? Тобто ми не покриваємо більш ніж 60%, тому що це буде мотивувати молодь знайти ще 40%, да, ще шукати можливості на підтримку. Тобто в межах 50 тисяч доларів і 60% вартості вашого навчання. Угу. Поглибимося щодо питання, де знаходяться ці університети. Тобто 100 кращих вузів, і це не 100, а топ-кращі вузи, так? Вони здебільшого в країнах, де життя дороговартісне. Я це до того веду, як ви вираховуєте ось цю суму підтримки заявника. Чи це заявник вам надає необхідні витрати, виходячи з того, де він вже навчається? Угу. Ну, дивіться, заявник, коли планує їхати на навчання, да, він, звісно, формує бюджет. Да? Тобто не може сформувати бюджет виключно, там, не знаю, освіта коштує 40 тисяч доларів, да, оплата офіційна чи 50 тисяч. Але, звісно, що може дуже велику суму ще потягнути, наприклад, самі затрати на проживання, харчування, перельот, візи, там, страховки і так далі. Цей бюджет формує сам заявник. Да? Тобто наші конкурсанти, вони під час подачі до нас заявки, вони формують чіткий бюджет і чіткий план, яким чином цей бюджет буде виконуватися. Бюджет на рік? Залежить від програми, на рік чи на два. Да? Тому що магістерські програми є річні, є дворічні. Да? Ну, це знаємо, що це виключно для магістрів. Так, тому це залежить від самої програми, яку обрала людина. Mm-hmm. Більш того, у нас є випадки дуже часто, коли нам подають декілька програм одночасно. Да? Там людина вступила до двох чи трьох університетів, да, і вона викладає пропозицію, то там заявляє, які для неї є пріоритетом, але які має також альтернативу, да, для навчання.
Ось тому бюджет складається. Яким чином складається бюджет? Самі заявники, більшість університетів, вони мають так звані орієнтовні цифри, да, estimated cost, скільки коштує харчування і проживання в тій країні, да, там, де вони будуть знаходитись. Тому якщо навіть людина не мала досвіду проживання в тій країні раніше, да, вона завжди університет надасть цю інформацію, і здебільшого вони навіть на сайтах університету прямо містять ці суми, да, скільки буде коштувати проживання на рік там, чи в місяць, чи, ну, по-різному вони зазначають. Тому це не є проблема, але це ви підняли дуже важливе питання, тому що розрахування бюджетної частини це є теж важливим, тому що коли ми бачимо заявників, які, ну, не склали нормально бюджет і не розуміють кількість затрат, да, то, звісно, це викликає питання. І друга частина для програми сусідніх студій дуже важливо розуміти, що ви дійсно 40%, які вам буде залишатися покрити самостійно, що ви маєте джерела цього покриття. Да? І тут може бути власні фінанси, фінанси родини, дуже часто це роботодавці підтримують чи інші фонди. Але нам важливо, що ми дамо 60%, але 40% ви будете мати і ви поїдете на навчання. Світлана, я все-таки хочу почути від вас відповідь. Які це країни? Ну, так, можливо, кілька назвіть. Ну, немає єдиних країн, да? У нас є багато випускників і Сполучених Штатів, і різних європейських країн. Да? Якщо подивитися, звісно, у нас там на першому місці за кількістю ми бачимо Сполучені Штати та Великобританія. Але у нас є дуже багато і Франції, і Швеція. Ну, різні-різні країни. Да? Тому у нас немає географічного фокусу. Да? Нам важливіше, ну, сам контент. Да? Що людина цікаво, що найчастіше обирають магістри? Ну, Європа, Америка, звісно, да, тобто це основні два таких напрями, я б сказала, країни, які обирають. Азія рідше. Угу. Ну, очевидно. Окей, і запитання, як же ж виграти цю грантову підтримку від фонду Віктора Клінчука? Тобто є певні критерії. Прошу вас зараз, Світлана, ще раз наголосити на основних моментах, які враховуються при відборі заявників. Критерії певні. Перші це критерії формальні, да, ви маєте відповідати заявнику, має бути до 35 років, ви маєте вже вступити і отримати підтвердження, що ви запропоновано вам навчатися в одному з топ-університетів світу, та ви маєте заповнити форму заявки на нашому сайті програми, та в Всесвітній студії, подати коректну інформацію всю необхідну, потім ви будете запрошені на інтерв'ю, і вже на інтерв'ю ви маєте переконати журі, та про те, що ви розумієте, що це за програма, що вона вам дає. Ви маєте ще раз аргументувати, яку користь це принесе для вас. Ви маєте переконати про те, що ви будете працювати в Україні, та чи ви плануєте повертатися до України і реалізовувати свої знання і навички тут в Україні. Ось і ви маєте пояснити, чому саме цей факт важливий для нашої країни. Угу. Світлана, ну і основне, аби не пропустити дедлайнів. Нагадуйте, коли дедлайни, до коли варто подавати весь пакет документів? Заявки ви подавати вже можете, вже в лютому розпочалась подача, і до 15 травня ми чекаємо на ваші заявки. Угу. Отже, резюмуючи тему, як навчатися за кордоном в кращих університетах світу, закликаю нашу аудиторію подивитися на перше джерело, тобто це на сайт, який лінк знаходиться в описі під цим відео. Обов'язково вичитати всі умови участі, адже дрібниць в цьому питанні не буває. Навіть маленька похибка може врятувати вам надто дорого. І скажу наостанок, що найгірше в житті – це не скористатися можливостями. Тому якщо у вас є можливість отримати підтримку від фонду Віктора Пінчука, ви повинні нею скористатися, якщо ви підходите за усіма критеріями. Тому беріть участь, перемагайте, навчайтеся в кращих вузах світу, приїжджайте до України, піднімайте розвиток України і працюйте на благо нашої держави. Я вам, Світлано, дякую, але запрошую вас на наступне інтерв'ю, адже знаю, що це не єдина підтримка від фонду Віктора Пінчука. І вже незабаром на нашому YouTube-каналі, це анонсом для глядачів, скажу, що буде наступне інтерв'ю про ще нові можливості для студентів українських вузів. Правильно кажу? Для студентів українських вузів. Так, це вірно, так. Для студентів. Тому підписуйтеся на наш YouTube-канал, адже гранти від різних фондів, саме на ньому ви знаходите детальну інформацію, інтерв'ю, вебінари, як отримати грант для різних сфер. Тому підписуйтеся, будьте з нами, а ми з Світланою прощаємося, але ненадовго, адже дуже скоро вже побачимось. Спасибі за розмову. Дякую дуже і до зустрічі. До зустрічі.